Оздоровлення та охорона здоров'я – такі питання стали головними на порядку денному сесії Слов'янської районної ради. Серед питань, які були проголосовані депутатами – програма оздоровлення та відпочинку дітей району. Наразі з бюджету виділені 180 тисяч гривень на оздоровлення дітей пільгової категорії та 50 тисяч гривень на часткове відшкодування вартості путівок у оздоровчі табори для дітей, які не користуються пільгами. На сьогоднішній день нам з обласного бюджету дали 50 тисяч. 50 тисяч ми зараз повинні виділити на придбання цих путівок. Це виходить приблизно 3,720. Решту путівок вибирають батьки. Мешканців Слов'янського району, бажаючих отримати відшкодування вартості путівки у розмірі двох прожиткових мінімумів, а це приблизно 3,720 гривень, закликають звертатися у відповідний відділ райдержадміністрації. Також під час сесії депутати ухвалили низку питань, що стосуються змін у бюджеті. Ми подобавляли комунальним закладам на зарплату, тому що вначале ми розраховували практично мінімально, ми зараз додали на зарплату, щоб люди могли нормально отримати гроші. Да? Также вы видели о том, что там, где мы поддерживаем все те проекты, которые мы видим, что мы можем поучаствовать, для того, чтобы показать то, что и головам сельских рад, и людям стимул для того, что если они будут работать, мы будем помогать. Також керівництво Слов'янського району бере участь у співфінансуванні щодо ремонту медичних закладів. На сьогодні Донецька область отримала субвенцію майже 120 мільйонів гривень. Вони мають бути спрямовані на розвиток сільської медицини. Після здійснення аудиту стану амбулаторій та ФАПів сільських населених пунктів району були встановлені першочергові об'єкти будівництва. Слов'янський район має виділити 20% від необхідної суми. В нашому районі планується встановлення амбулаторії села Маяки та в Черкаській громаді амбулаторії села Прилиська. З метою підвищення ефективності роботи було запропоновано здійснити співфінансування проєктів. Також за допомогою ПАД «Донбасенерго» у районі розробили документацію на ремонт інфекційного корпусу Центральної районної лікарні. Далі цей проєкт подаватиметься на конкурс Державного фонду регіонального розвитку. Його вартість – 14 мільйонів гривень. Обов'язковим є і фінансування з районного бюджету в обсязі 10%. Згідно цього, проєкт великий. Ми знаємо те, що інфекційне відділення на сьогоднішній день на підконтрольній території України є тільки одне, яке дійсно може бути, це на сьогоднішній день Слов'янський центральний районний лікарні. Тому є шанс поучаствувати в проєкті. Єдине питання, за яке відмовилися голосувати депутати – це затвердження документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок загальною площею близько 3 гектарів одному з підприємців. Земля знаходиться поблизу Райгородку. Депутатам не зрозуміло, навіщо 3 гектари землі підприємець поділив на 305 окремих ділянок. Що це буде, не зрозуміло навіть райгородоцькому сільському голові. Сільські селищні ради не приймають участі в розгляді питань по землям, які знаходяться за межами населених пунктів. Там буде полігон, там посадять 305 чоловік дерева, щоб їх помили. Или для чого? Ну, об'ясніть мені, як депутати, для чого? Ну, це в нашій практиці перший раз. Тож це питання не прийняли і вирішили розглянути детальніше. Також до колег звернувся депутат Сергій Маховик з проханням розібратися у ситуації. У Слов'янському районі за скаргами бджолярів у селищі Оріхуват, Карело-Олександрівка та Миколаївка розпочалася масова загибель бджіл. Ситуація дуже тривожная с моей точки зрения как врача. Вполне естественно, что речь идет о загрязнении растений, загрязнении почвы. Мор пчел там миллионы, миллиарды, наверное, да, то есть, ну, у меня голос дрожит, одного из пасечников уже лежит госпитализированный в предфарктном состоянии. Тож депутати вирішили створити робочу групу і розбиратися у цій ситуації. Також написані звернення у правоохоронні органи.